Студенти, у цьому відео я розкажу, як вивчати нову лексику у школі StudyLess. Всі вже отримали доступ до нової платформи. Я впевнена, що ви оціните її. Вона вам сподобається, тому що вона мега крута і мега сучасна. Тому сьогодні покажу, як вивчити якомога більше слів, як це зробити легко, швидко та просто. Майже в кожному уроці є слова, які потрібно вивчити. Наприклад, я обрала третій тиждень навчання на рівні elementary, і я хочу вивчити зараз назви цих професій. Я бачу перед собою назви професій, їхній переклад, і також далі, якщо пролистати, я побачу посилання на Quizlet. Quizlet – це спеціальна програма, яка допомагає нам вивчати слова, практикувати їх, слухати, як їх правильно вимовити, та багато іншого. Тому зараз я покажу, як зареєструватися на цьому сайті. Насправді це дійсно займає навіть менше, ніж 10 секунд. І потім покажу, як саме ним користуватися. Тому давайте натиснемо на цю кнопку, будемо практикувати слова і переходимо одразу на сайт. Сайт називається Quizlet, знову ж таки, зараз він у нас завантажиться. Тому давайте одразу натиснемо на кнопку «Увійти». Вам це потрібно буде зробити всього лише один раз. Всі наступні рази ви будете вже входити на цей сайт автоматично, тому що він вас запам'ятає. Натискаємо на кнопку «Увійти» і обираємо зручний для нас спосіб. Можна зайти через Google, можна зайти через Facebook, через Apple або можна зареєструватися. Насправді найлегше це зробити саме через Google, тому давайте просто увійдемо через Google, натискаємо цю кнопку, обираємо потрібний аккаунт і все, ми вже на потрібному для нас уроці, який би ми хотіли обрати. Також, що стосується мови квізлету, якщо пролистати донизу, тут можна обрати мову. Давайте оберемо українську. І сайт теж запам'ятає, що ви обрали українську. Як ви бачите, тут вже мій аккаунт з'явився, тому зараз я покажу, як ми будемо їх практикувати, як їх додавати та як комбінувати декілька вправ одразу. В першу чергу у нас з вами є декілька режимів. Це режим картки, режим заучування, режим тест та підбір. Давайте подивимося, як виглядає режим картки. Тут ви бачите визначення, тобто слово з перекладом українською мовою. Для того, щоб подивитися оригінал, тобто слово англійською, потрібно просто натиснути на це слово. І ми одразу його бачимо. Цими кнопками ми можемо переміщатися між словами. Наприклад, актор. Натискаємо на кнопку і бачимо англійський відповідник. Також, натиснувши на цю кнопку, ви можете послухати, як саме слово читається. Що стосується наступних режимів, наприклад, режим заучування, давайте перейдемо до нього. Тут у нас є два варіанти, як ми можемо вивчити або швидко, або запам'ятати весь матеріал. Звичайно, я раджу використовувати ось цей режим, запам'ятати весь матеріал для того, щоб у вас розвивалася саме довгострокова пам'ять. Тут ви можете один раз налаштувати особисто під себе. Наприклад, ми з вами зовсім не знаємо ці слова, тому давайте натиснемо кнопку «Зовсім не знаю». І тут ми будемо бачити визначення, і нам потрібно обрати, як саме це слово перекладається. Ми оберемо, наприклад, «taxi driver» і побачимо, що ми з вами молодці. «Вчитель», наприклад, ми не знаємо, як перекласти «вчитель». Наприклад, це «doctor». І ми бачимо, що нам автоматично підтягується правильний варіант.
Що стосується наступного режиму, це тест. В тесті вам потрібно просто обрати, чи варіант правильний, чи неправильний, чи правильний тут переклад. І що стосується підбору, в підборі вам потрібно перетягувати елементи один на одного для того, щоб вони зникли. Наприклад, нам потрібно з вами перетягнути слово письменник до нашого слова writer. Інженер до engineer, лікар до doctor, police officer – поліцейський, таксист – taxi driver і lawyer – це у нас юрист. Ми зайняли перше місце, ми молодці. І зараз покажу, як додати цей квіз собі, для того, щоб ви могли його потім пізніше також тренувати. Також хочу показати, як додати певний модуль, тобто певний блок слів собі для вивчення. Давайте натиснемо на ось цю кнопку «Додати модуль у курс або папку». Ви можете створити собі папку, давайте, наприклад, назвемо її «Нові слова». Це допоможе нам вчити ці слова постійно, і ми можемо потім комбінувати блоки слів і вивчати їх вже всі разом. Все, тепер ваші слова збереглися, вони у вас знаходяться в папці «Occupations», і ви можете собі їх повторювати безліч-безліч разів. Чим більше ви їх будете повторювати, тим краще це буде для вас. Також, що стосується того, як прослухати, як же читається певне слово, потрібно просто натиснути на ось цей спікер. Teacher. Або, наприклад, taxi driver. Таким чином ви можете тренувати і вашу вимову, і ваші навички сприйняття мови візуально і на слух. Бажаю всім гарного та вдалого дня та продуктивного вивчення англійської мови.